У нинішньому році турнір якутовичів став першим не тільки в сезоні, а й після тривалої перерви, викликаної карантином. Тож масовість просто зашкалила. У 4 вікових категоріях за нагороди боролися понад 220 спортсменів, які представляли Запоріжжя, Київ, Миколаїв, Дніпро, Нікополь та інші міста України. Соревнования очень массовые. После карантина просто хлынули все к нам. Вот, и мы очень рады этому. Результаты очень высокие. Участники, в принципе, хотя и был карантин, но хорошо готовы. Для низки команд гостей цей турнір – неабияка допомога у набутті ігрового досвіду. Так, за причини більш жорсткого карантину не змогли провести змагання у себе одесити. Тож до Запоріжжя приїхали великою командою, яка була представлена в усіх вікових групах. Виступом своїх вихованців тренери задоволені. Поки що всі, на кого я рассчитував, так вони фінал всі і пройшли. Маленькі ще немножечко, во второму фіналі, але всі, на кого я рассчитував, мене поки що мої лідери не підводять. Досить конкурентно виглядали на цьому фоні запорізькі спортсмени. 11-річний Михайло Вінниченко був одним з молодших у своїй віковій групі. Але характер проявив. В його активі – перемоги над більш дорослими та досвідченими суперниками – своїм земляком Назаром Коваленком та Матвієм Рудем з Миколаєва. Михайло дістався другого фіналу, де посів третє місце. Я доволен грою з багатьма іграками, тому що я старався, трудився. Для іншого запоріжця, 15-річного Олександра Метельського, цей турнір став необхідним досвідом. У настільний теніс він прийшов відносно недавно. До цього займався футболом. Але приклад брата Володимира, який входить до українського рейтингу, став стимулом змінити вид спорту. Цього разу Олександр до числа призерів не потрапив, але необхідні навички отримав. Многих виграв, некоторим проіграв, боролся. Я вважаю, що я виступив достойно. Головне, що я не боявся проіграти. І активно атакував. Запорізьку прописку отримала на цих змаганнях одна медаль. В турнірі дівчат 2011 року і молодше на третю сходинку п'єдесталу пошани піднялася Тетяна Кішко. Наступний етап меморіалу Федора та Олега Якутовичів відбудеться вже найближчих вихідних. Медалі розіграють дорослі спортсмени. Дмитро Попов, Владислав Овчаренко, телеканал Z.